Найтриваліша судова тяганина продовжується на Харківщині. Все нові приводи для апеляційних позовів шукає фермерське господарство Носовського, що в Нововодолазькому районі, щоб користуватися захопленими у агроколеджу землями. Хоча є рішення судових органів усіх рангів, в тому числі Верховного суду України, щодо незаконного вилучення у державної навчальної установи земель і передачі їх в оренду панові Носовському. Дивно, чому ж все починається з нульового відрахунку? Чому приймають судові позови у цієї людини, хоча є відповідні рішення більш високих інстанцій? Це нагадує ситуацію, коли за паспортом вмерлого пенсіонера продовжують роками видавати кошти. Сьогодні ми черговий раз зібралися встановити справедливість по рейдерському захопленню державних земель Липковатівського аграрного коледжу. 6 червня 2017 року Харківський окружний адміністративний суд виніс рішення на нашу користь з приводу скасування рішення державного реєстратора Нововодолазького району Іваницького Євгена Анатолійовича, який, в свою чергу, зареєстрував 16 земельних ділянок. Як ми знаємо, що земля, вже судами доведено, це що земля винесена в запас незаконно, договори оренди розторгнуті також судових інстанціях, да. Але ж є акти передачі цієї землі вже. Але Носовський, на жаль, рахує не так. Він вважає, що він правий, і на суд першої інстанції подали апеляцію. І от сьогодні колектив вимушений знову приїхати, тому що знову ущемляють права нас як користувачів цих державних земельних ділянок. І ми не здаємося на сьогоднішній день, вже достигнуто багато чого. І ми тут сьогодні ждемо засідання і сподіваємося, що судді приймуть таке ж справедливе на цей час єдине законне рішення про скасування державним реєстратором Іваницьких цих земельних ділянок. Хочу сказать, что вследствие сегодняшнего заседания была заменена сторона по делу и объявлен перерыв судом на 23 августа, на 28 августа на 10:30. Документы, которые нам необходимо предоставить, это будут документы, связанные с правом постоянного пользования Липковатовского аграрного колледжа. Будем говорить так, я пока не могу комментировать правильность и будем говорить, актуальность таких документов с учетом того, что все абсолютно права постоянного пользования Липковатовского аграрного колледжа были установлены ранее за 2 года судами абсолютно всех инстанций, в том числе и административной инстанции. Но опять-таки суд на свое усмотрение принял такое решение. Мы обязаны данное свое решение исполнить, и мы его, естественно, исполним, надеясь на объективное и законное рассмотрение данного дела.